Слід сказати, що українська сторона так само застосувала ряд заходів, які не сприяють, звичайно, що питанню реінтеграції, і люди, які перетинають адмінмежу з Кримом, це така доволі складна процедура, тому що руху дійсно обмежений, і люди можуть перетинати адмінмежу з Кримом, тобто в Крим або з Криму на материкову частину України лише з гуманітарних причин, але все ж таки слід говорити, що дійсно окупаційна влада застосовує жорсткіші заходи, тому що не дозволяють йти на самоізоляцію, це обов'язковий обсерватор на даний момент, тобто поки що вони ці заходи не знімають. На даний момент ми зараз знаходимося в консультаціях з Міністерством реінтеграції. Ми ще раз донесли до них, що є великі проблеми з тим, що рішення приймаються на центральному рівні, відповідно, треба достатньо багато часу витрачається на прийняття рішень, тобто по 5-7 годин люди витрачають на адмінмежі. Тому ми зараз спільно з Мінреінтеграції працюємо над тим, щоб все ж таки нарешті ці обмеження або послабити, або зробити такими, щоб вони набагато легше проходили. Угу. Мы знаем, что 4 июня Антон Кореневич посещал контрольно-пропускные пункты на админгранице с временно оккупированным Крымом. Вот какие итоги данного визита? Могли бы вы поделиться с нами? Ми говорили про достатньо технічні питання, тому що, повторюю ще раз, згідно з розпорядженням Кабінету міністрів, яке було прийнято в середині березня, рішення щодо пропуску того чи іншого громадянина приймаються на рівні Державної прикордонної служби в Києві, тобто безпосередньо керівником Держприкордонслужби. Ми говорили про можливо спустити такого роду прийняття рішень на низовий рівень, але все ж таки ми розуміємо, що можуть бути певні корупційні ризики, тому ми обережно ставимось до такого рішення. Окрім того, ми говорили щодо питань, пов'язаних з тим, що багатьох громадян не пропускають всередину контрольно-пропускних пунктів. Зараз це питання теж проговорюємо. Тому більше говорили про технічні питання, їх зараз виносимо до центрального рівня і до Міністерства реінтеграції, яке є суб'єктом прийняття в тому числі рішень і може виносити такого роду рішення щодо певних змін на засідання Кабінету міністрів.